хіти. Ігор Шклярук, Юля Карпова, Рома Мельник. В шоу «Хеппі ранок» на Хіт ФМ. Хеппі ранок. Найкращі моменти за тиждень. Нововведення і в житті лелек. В Україні створили застосунок для обліку лелек. І тепер навіть будуть відслідковувати життя. І це необхідно для того, щоб науковці контролювали популяцію, впроваджували нові заходи для їх охорони. І, зокрема, будуть збирати, коли птахи повернулися в Україну, коли ось ці звір'я повертаються птахи. Скільки пар зайняли гнізда? Ну, сім'я.